Доброго дня, друзі! Нині ми змінюємо трошечки наш формат аналітики. І сьогодні ми будемо, власне, займатися аналізацією самого поєдинку. То, в принципі, для чого цей проєкт був сформований. Сьогодні ми будемо говорити з заслуженим тренером України Богданом Орестовичем. Добрий день. І сьогодні ми поговоримо про виступи наших спортсменів на останній прем'єр-лізі, яка відбувалася в Баку. Хочу всім наголосити і ще раз нагадати те, що наші спортсмени показали пристойний, хороший результат. Ми здобули 3 бронзові нагороди, 2 срібні і 1 золоту. Тому всіх спортсменів, тренерів, федерацію, всіх спортивних функціонерів вітаємо. Хороший, класний, якісний результат для нашої команди. І сьогодні ми поговоримо конкретно по поєдинках, і сьогодні ми поговоримо конкретно по медальних поєдинках. Почнемо ми сьогодні з першого нашого спортсмена, який стартував. Ну, говоримо про Андрія Заплідного. Це розпочав він свій поєдинок з представником Португалії. До речі, хлопчина, оцей от португальський, я слідкував за його поєдинками, досить якісні поєдинки видавав, но Заплідним він трошечки видно, що в нього ще нема досвіду виступів власне в медальних поєдинках. Все-таки в Андрія є. Ну і дивимося, як відбувається цей поєдинок наразі. Ну, розвідка. Я хотів би сказати те, що Андрій досить певно пройшов свій груповий турнір. Тобто було впевнені перемоги, особливо мене порадувала перемога над італійцем Девіво, така досить переконлива. І відповідно вже в наступному раунді він програє спортсмену з Ірану, який є лідером цієї категорії 75 кг. Ну і відповідно зараз дійсно бронзовий поєдинок з представником Португалії. Хочу сказати, що Андрій мені такий має певні паралелі з Анітою Серьогіною. Тобто в плані роботи в комітеті це досить, так мовити, виважені спортсмени, які не роблять нічого лишнього, працюють конкретно в ситуації і чітко приймають рішення. Ну от зараз дивимось, йде така позиційна боротьба, два спортсмени працюють по одній лінії і відповідно вичікують момент для якісної атаки або контратаки. Але перша хвилина ми завжди, це розвідка так. Фактично поєдинку, розвідка боєм, а вже наприклад, друга, третя хвилина, це вже ми від чогось відштовхуємо. Тобто тут зараз дивимося, хто здобуде перший бал. Так, це боротьба за саншу. Тобто зрозуміло, що той, хто отримує саншу, отримує тактичну перевагу в ході ведення поєдинку. І тому ось ці секунди бою найбільш важливі для того, щоб далі. От бачимо хороша якісна контратака з сторони Андрія. Він провалив свого суперника, зняв його атаку Гьякусуки в корпус. До речі, унікальна штука, тому що якщо подивитись на повільному повторі, то він, власне, тут зняв два удари. Тобто він зняв і Гьяку, і зняв, вірніше, і Кідзамі, і Гьяку, і потім засунув свій удар. Ну, що стосується цього поєдинку, власне, тут видно те, що португалець реагує фактично на всі дії, на всі фінти, які робить Андрій, тому Андрію трошки тут, ну, якби з ним попростіше, скажімо так, працювати, тому що видно, що той хвилюється трохи. Ну, у нього просто рефлексія йде на всі дії українця, і відповідно йому важко переключатися потім на атакуючі дії. Можливо, в захисті він встигає відреагувати на атаки українського спортсмена, але вже переключитись на контратаку якісно він не встигає просто-напросто. І відповідно, тут в його тактичній роботі є певні проблеми. А зараз Андрій досить грамотно переходить вже на зміщення, міняє кут. Постійно бачите з дистанціями постійно. Він йому пропонує завжди і довгу дистанцію, коротку дистанцію. Він постійно і змінює. Ну правильно, тому що і португальцю тепер треба переключатись на ці дистанції. Тобто тут, знаєш, як в волейболі, ця приказка є, що виграє той, хто подає, той, хто приймає. От Андрій зараз подає, португалець приймає. Відповідно, португалець просто не встигає переключитись на ті завдання, які йому подає Андрій. Це дуже грамотно. До речі, тут попередження теж таке собі. Тобто, я думаю, що, в принципі, воно трошки з пальця висмоктане, тому що нічого такого не робило. Ну, знову от хороше, Кідзамі на Кідзамі. Практично дві однотипних атакуючих дії сторони українського спортсмена. Тобто, реакція на атаку суперника і контратака Кідзамі в голову. Ну, я так бачу, що він просто дуже багато моментів спрацьовує, власне, на підготовці. Тобто старається свого скажімо, опонента, да. Візаві спілкувати, так. Ми, до речі, от тільки що бачили Аніту Серьогіну і Валерія Чеботаря. Валерія Чеботаря там робили певні зауваження, навіть судді, коли
Андрій бився, да, то просто Валера не зупинявся, він постійно йому щось підказував, постійно щось йому говорив. Так, на рахунок лишається зараз 2-0 на користь нашого спортсмена. Ну, от бачимо, досить якісна робота Андрія в зоні, в червоній зоні татамі. Тобто він тонко відчуває лінію, не виходить, не зігає. Хоча, в принципі, можна було б в нього порушень, можна було, щоб зробити один вихід, але не бажано, звичайно. І якраз от робота в червоній зоні показує, що він досить непогано маневрує і відчуває дистанційну роботу з цим суперником. Здається, що ще трошки треба такої роботи йому додати, власне, серійної, тому що все на один удар спрацьовується. Чуть-чуть, я думаю, все одно після того кідзамі треба от ногу додати. Так, зараз було на двокударні переходити комбінації. От зараз це буде наказання однозначно, тому що він йшов на нього, я думаю, що зараз і Сеншу вони знімлють. Ну, десь відчувається така певна нерішучість сторони португальця. Він також заходить тільки на одну атаку. А щоб відігрувати з одноударними діями, дуже важко пройти захист, особливо суперник, який добре тримає дистанцію і відчуває роботу свого суперника. Ну, тут португалець також має ряд недоліків, який дозволяє Андрію себе певніше відчувати от, в більшості ситуацій. Ну, от грамотно. Бачимо зараз Микола Сираковський пробує показати карточку за 2 секунди до кінця. Це зрозумілий тактичний хід тренера, щоб зірвати ритм поєдинку. Так, до речі, Микола досить грамотно відпрацював з картами. І молодець. Доля тих всіх медалів, звичайно, на його рахунку. А так, Андрій Заплідний перемагає, отримує бронзову нагороду в категорії 75 кг. З чим його сердечно і вітаємо. Вітаємо Чернівці, вітаємо клуб «Лідер». І зараз, тренерів. Так, зараз, якщо буде ще повтор, відеоповтор, ми подивимо вже сповільнено ці моменти, в яких Андрій взяв бали. Там дуже цікаво з точки зору якості виконання цих контратакуючих дій. Я вже говорив, що це практично дві однотипних контратаки, які замі голову, але з реакцією на різні варіанти виконання атакуючих дій суперника. Перша реакція на гяпи цуки в корпус, друга реакція на кідзамі в голову. Подивіться, як він зараз знімить. Він зніме зараз. Задньою рукою, причому зараз. Два удари. Да. Дивіться. От задньою рукою знімає і кідзамі. Ну, це просто класіка. Ну, фехтування таке своєрідне. Перефехтував. І от зараз кідзамі на кідзамі. Ну, тут видно явно, що португалець просто промахнувся мимо голови. Ще раз вітаємо місто Чернівці і перша бронза нашої збірної. Йдемо далі. Зараз ми говоримо про Андрія Торошанко, про спортсмена категорії мінус 74 кілограма. Він з азербайджанцем за бронзову нагороду працює. Азербайджанці просто нереальна підтримка залу, ми там були. Ну і тут, звичайно, досить, як на мене, то некоректне суддівство зі сторони суддів, тому що насправді я вважаю, що можливо він і програв цей поєдинок, але просто не з таким рахунком, як зафіксовано було на табло. Ну зараз якраз буде захід Андрія на атаку. Ну з однієї сторони це скажу, бал. Це бал для азербайджанця однозначно. Ну до речі, от перший рух був дуже такий нерішучий, можливо, не хватило йому старту, але от на другий рух він також попадає. Якраз оце буде видно на повторах. Тут дарма, звичайно, карточка пішла, тому що тут було очевидно, що Андрій тут трохи промахнувся. Тому по цьому от бачимо зараз. Ну тут ракурс якраз сторони азербайджанця, тому видно атаку азербайджанця. А вже після поєдинку буде видно чітко, що було попадання сторони Андрія так само на Г'яку Цуки одночасно. Що я хочу тут сказати, тут можливо десь помилка тренера і спортсмена в тому, що треба розуміти, що в будь-яких поєдинках, а особливо медальних, коли ви працюєте з господарем турніру, то в ситуаціях 50 на 50 судді будуть переважно кидати, звичайно, сторону господаря турніру. І тому бажано уникати таких ситуацій, коли рішення може бути 50 на... Отут 50 на 50. І ми бачимо, судді кидають сторону азербайджанського спортсмена. Перший бал туди, так. Так, дивимося далі. Там буде дуже суперечливий момент, до речі, з Іпоном. Зараз ми його побачимо. Андрій, до речі, непогано дуже провів свою групу, він повигравав всіх своїх опонентів і виграв турецького турка, причому виграв його без всяких питань. Так що він великий в нас молодець, я так думаю, що це... Ну він прибавив, він суттєво прибавив якраз от по рівні тактико-технічної підготовки.
І це дуже тішить, тому що, звичайно, у нього є перспектива. Він не зупинився на якомусь етапі своєї підготовки. Ну, тут, до речі, тут же вина Андрія. По-перше, він віддав ініціативу в клінчі. Так, але це техніка не на Япон. Ну, це вже інше питання, але отут знову така нерішучість на ближній дистанції дозволяє азербайджанцю провести внутрішню підсічку і перевести Андрія в партер. Ну, тобто, він навіть, ну, у нас останнім часом, да, як судять ІПОМ після підсічки, це якщо є підсічка і зразу же добив. Так, так, за динамікою. Тут підсічка, дві дії. Удар в блок кудись незрозуміло, так, потім третя, удар в живіт третя вже, і так далі. Що? Я погоджуюсь, в цій ситуації можна було дати цей, але один бал, но не три ні в якому разі. Бачите, перший раз промах, третій тут удар. Попадання. І причому там команда... Ну, але це попадання на Юко. Одночасно, до речі, з рухом на Яме. От дивіться зараз жест судді, одночасно з Яме. Тобто, якщо б рефері був принциповий, він міг би показати Торі Масен, тому що практично після команди навіть Яме от виконання. Ну, вони, видно, просто бачили останній оцей от момент, останній. Ні, якраз до. Перепрошую, до. До він добив, до виконання, так. Тобто тут... І віддають ЄС, ну, це все трошечки. Зрозуміло, що цих вже три бали чітко ламають, що ритм поєдинку. Це 4-0, так. Так, це 4-0. Ну, але зараз наступний Япон, це просто буде фантастика, яка, я рахую, що взагалі, ну... На такі речі навіть не варто звертати увагу, тому що якщо ще таке оцінювати на Япон, тоді наш вид спорту... Ну, це кедзамі. От... Ну, це був бал. Так, да, ну його не оцінюють. Оцінюють оцей Япон, який навіть там... А ну, тут щось було? Я взагалі нічого не бачив. Так, да, Маваші були, імітація Маваші з фронтальної позиції. Ну і бачимо ось така зараз ситуація. Андрія не дуже хороша, 7-0. Ну так, да, 0-7 поступатись в матчі за бронзу, це звичайно. Ну, коли Сироковський трохи розлючений, звичайно, ну, тим всім. Можна зрозуміти розчарування тренера. Ну, це таке саме Маваше було, як той попадав, тільки чомусь воно тепер без цього. Ну, бачите, ну, Андрій не здається, да, не здається, він в пресингу далі проводить цей. Це знову ж таки був бал, ну, або близько до бала. Так само можна і цю техніку по-різному розцінювати, ну, але, бачите, тут судді були не прихильники нашого спортсмена, тому що занадто сильно підтримували азербайджанського спортсмена його співвітчизники. Так, і так, 7-0, і нас лишається фактично хвилина. Ну, тут замі, це вже, звичайно, що азербайджанський спортсмен зараз чекає на атаку Андрія і просто реагує в розріз цієї атаці. Тут не треба видумувати якісь складні дії. На жаль, 8-0. Ну, тепер зараз давайте подивимося, якраз буде відеоповтор, і тут буде дуже цікаві моменти. От я попрошу звернути увагу, якраз буде ракурс першого балу. І зверніть увагу на Гяку Цукі українського спортсмена. Так, Тургут Хасанов здобуває бронзову нагороду. Не без любові і допомоги суддів. М'яко сказано. Так. Так, чекаємо. Одне відео-рев'ю наш словацький. Ми бачимо радість тренера і спортсмена азербайджану. Це, звичайно, зрозуміло, тому що бронза на такому турнірі – це досить... Ну, це крутий результат. Так, результат. Тим більше, що, звичайно, азербайджанці хочуть боротися за командну першість в себе в боку. І будь-яка медаль – це наближає їх до цього результату. Ну, от дивимось зараз, дивіться, раз, два, от чітко Гяку Цукі попадає. Він попав, так. Попав. Тобто це на відеоповторі. Але дивимось уважно, раз, раз, два, відтяжка, знову зближення, три. Ну, але це техніка на Юко, от, кідзамі. От кідзамі, попадання, і дивіться Маваші. Ну, тут досить сумнівний Маваші, і по дистанції, і по точці попадання. Та його там не було. Не відповідає ніяким критеріям. Тому так, Андрюха, з'їли тебе. Так, говоримо про Галю Мельник. Звичайно, розпочався її турнір дещо не це, трошки мали проблеми там зі здоров'ям. І вона, якщо чесно, перший день дуже складно їй було себе, скажімо, зреалізувати нормально. Ми програли німкині, але потім наступні два бої перемогли і вийшли з групи. От,
з італійкою теж досить непоганий поєдинок, але не склалося. І зараз з казашкою за бронзову нагороду. Мені щось здається, що ця казашка з мінус 61 перейшла сюди. Так, вона з мінус 61. Тому що я пам'ятаю, що Діана Шостак з нею билася. Ну, вона не вписується, чесно кажучи, в цю категорію, як на мене, ні по антрометрії, ні по динаміці. Ну, подивимося, що ну, далі. До речі, якраз по поєдинку першому Галі з Німкенією, от я переглядав всі поєдинки, можу сказати, що три українські спортсмени допустили одну ту саму помилку. Угу. Вони опустились до рівня свого суперника, які були на голову нижчі від них. Тобто це Галя Мельник, це Катя Крива і це Валерій Чеботарь, коли працював з аудитом. Угу. Тобто замість того, щоб переконливо використовувати свої плюси, нав'язувати свою майстерність, вони просто віддали ініціативу суперникам. І відповідно за це поплатились, тому що оці поєдинки вони програли. Я скажу вам, що от, наприклад, що ми бачили на самих цих змаганнях, от мені приємно було те, що наші фактично всі спортсмени будуються через пресінг. От, до речі, зараз карта буде і у Ромаваші Галі на контратаку. От знову ж моменти по відеорев'ю. От відеорев'ю покаже нову, а от ми подивимося далі відеоповтор після закінчення поєдинку, де чітко видно, що попадання було за лікову зону і відповідно могло оцінюватись на ІПОН. Тобто питання відеоповтору, воно настільки об'єктивне, як нам здається. Ну, тут ракурс, скажімо, такий трошки. Але там точка прикладання точно була, тому що ну, я це бачу просто. Це не дуже вдалий ракурс, на який вони дивились. І відповідно приймається рішення нове. А до речі, от ми ще говорили про 60, про категорію, про цю спортсменку, що коли в 61 виступала Діана Шостак. До речі, вона зараз поміняла категорію 55. Дуже впевнено хорошого шира від Галини Мельник. І досить впевнено зараз пройшла групу, всі поєдинки перемогла, і потім зустрілася з японкою. Ми виграли цей поєдинок, японці подали протест. І, відповідно, перемогу нас забрали. Японка потім не вийшла в фінал, і Діана лишилась без медалі. Хоча вона в тій категорії зараз один з топів. Вона дуже гарно виглядає в тій категорії. Просто на останніх секундах, щоб всі розуміли, вона дала маваші, і потім подали протест на те, що було після закінчення часу. Передивились, і дійсно, коли було вже 0-0-0, Діана замахувалась тільки зі своїм ударом. Були би це не японці, я думаю, що навіть ніхто би цей процес би не подавали. Та. Ну, але то... ну, ми знаємо, японці завжди принципові чіткі, ці питання. Чіткі, в першу чергу. Ну, все, бачите, поки що нас ну, цей поєдинок з, ну, в принципі, без балів. Ну, і активність на стороні української спортсменки. Тобто тут, звичайно, без сумнівів, більш активна. Хоча один прапорець був, в принципі, в ту сторону, ну, але впевнена. 4-1. 4-1. Переконував на сторону української спортсменки. Вітаємо Галину з бронзовою нагородою. Ну і бажаємо в майбутньому, звичайно, підніматись на більш високі позиції, до яких вона вже достойна, скажімо. 68 кілограм – дуже сильна категорія, високий рівень конкурентності. І вона одна з найцікавіших зараз в жіночому куміті. Ну, мені от, я от, для мене Діана, кажу Діана, ну Діана так само в свої 55 кілограм, Галя і Різван – це ті спортсмени, які виділяються своєю там виключною антропометрією, скажімо так, для цього виду спорту. Тому ще раз її вітаємо. От зараз якраз буде момент на Урмаші, дивіться. Оп, а з цієї сторони чітко в голову. Чітко потилиться, і це чіткий ІПОН. Так, так. І тут у Шира теж було це. Чуть-чуть не дотягнулося. Це було з промахом, там було набагато кращий момент. Ну, вітаємо львівську спортсменку, вітаємо нашу збірну з третьої бронзової нагороди. Так, переходимо до наступного матчу Різвана Талібова, категорія плюс 58 кілограм. Зустрічається він з турецьким спортсменом, який, до речі, виграв дуже впевнено срібного призера Олімпійських ігор представника Саудовської Аравії. От, і вийшов до бронзового фіналу, і тепер він зустрічається з нашим спортсменом з Різваном. І, на жаль, в фінал не потрапив. Програв спортсмену з Азербайджана, з Єгипту. Зараз класіка. Так. Від Різвана, маваші в корпус. Кізамі, маваші. Тобто він починає досить швидко
активізуватись в ході ведення поєдинку, і бачимо, що вже практично за 20 секунд він виграє 2-0. Ну, тут треба відмітити те, що Різван дуже прибавив за останній час. От, і прибавив саме з точки зору моторики. От ці варіанти пересування, швидка зміна лінії, атаки, переключення з різних ліній атаки. Трохи львівську школу чуть йому додали. Так, тобто це явно пішло йому на плюс. Можливо, йому чуть-чуть ще додати по атлетизму, все-таки це тяжі. А, працює зараз над цим. А, в принципі, по плані тактотехнічної майстерності. Захист взагалі ідеальний. Це досить хороший рівень для плюс 74. Дивіться, зараз от Різван ще раз для всіх і молодих спортсменів, всіх решта підкаже один момент. Зараз вони будуть виходити з, власне, коли суддя буде їх просити розійтись. Зараз побачите, що буде робити Різван. Досить такий хитрий момент, скажімо так. Ну, от на зміщенні зараз непоганий був варіант контратаки на Маваші. Да, ну це його улюблена штука, теж він це робить. Дистанційно хорошо захищається. Різвану саме основне, оцей от швидкий перехід, щоб, ну, от я от завжди по ньому знаю, дуже важливо от від оборони до швидкої несподіваної атаки. Головне не заліпати в одному виді, скажімо, тактики, тоді буде все нормально. Оце от швидкий перехід, це власне то, що йому і добре виходить. Да, і здатність переключатися спортсмена з однієї дії на іншу. То досить важливий показник для спортсмена, тому що це утруднює роботу суперника, йому важко зрозуміти, що відбувається. А в тяжах це взагалі дуже важливо, тому що велика вага спортсменів, велика інерція тіла. І зрозуміло, що тут такі швидкі переходи, які характерні там для мінус 67, мінус 75, тут дуже... Ну, але він рухається для тяжів дуже класно. Так, він рухається якраз за рахунок. То я про що говорю, що то рівень моторики йому дозволяє робити такі речі. Тому знову ж також звертаю увагу і тренерам, і спортсменам. Розвивайте своїх спортсменів високий рівень моторики як базу для подальшої тактико-технічної підготовки. Чим буде більша це оця важливо, база, тим більше от різних схем ви зможете посадити на цю базу. Якщо ви цього робити не будете, відповідно, ви будете обіднювати свого спортсмена в плані тактико-технічної підготовки. У нас таку дуже дивну річ подали в відеореві'ю. Ну, це вже більше жест такий без надії, знаєш. Доброї волі. Можливо, так. Да. Тут же боксерський варіант такий. Так. Бачите, спорт без політики, бачите на цьому? Та Шуша. Шуша, так, яку вони відвоювали в Арменії. Так. Тому спорт без політики. Абсолютно. Так, це у нас, до речі, зараз тренер збірної Галдуна Лагаші. Це в минулому дуже крутий турецький спортсмен. Чемпіон світу, чемпіон Європи. Відомий спортсмен. Так, дуже титулований, хороший цей. Тепер він, як бачимо, виконує обов'язки головного тренера. Там взагалі в турецькій федерації багато що помінялось в плані тренерства. Там трошки змінився президент, тому... Так, після смерті президента там... Президента в них, але в них так зразу, якщо вони міняють, то вони змінюють зразу команду. Все. Не знаю, чи це добре, тому що насправді там дуже круті спеціалісти, тому час покаже. От. Ну, по цьому поєдинку тут видно одне, що Різвану досить вдало вдається карточка NO, досить вдало вдається захищатись. До речі, зараз буде один такий момент, де, не знаю, чи воно буде на відеоповторі, але він чітко попаде, зараз його зустріне, попаде хороший класний кідзамі. Але судді знову ж таки не задовільнять протест. Ну і тут теж треба відмітити, що український спортсмен добре володіє дистанційною грою. Тобто бачимо, швидко прокачає тут кідзамі. Чисто, чисто по моменту. Так. На команду все-таки Техаджиме, швидке зближення. А, це бал. Це, до речі, балу не дали. Та. Там ще один буде момент. Тут дуже добре, він його на випередження зловив. Як наші спортсмени всі люблять говорити, зрізав. Бачите, все, до речі, в клінчі. Дивіться, що Різван робить. Так, і просто не відходить. Не відходить, і ось пару секунд він вкрав свого опонента. Ну, знову бачимо хороше переключення, тут з атаки голову на пісічку. З ним говорили, що треба тепер попрацювати над тим, щоб він за рахунок тазу витягував цю ногу. Він постійно, він ту підсічку бачить, але поки що ще рівень виконання не той. Ну, і спортсмени, тут теж плюс 84, тут різної комплекції, звичайно, бувають. Все-таки у нас такий легкий хлопець.
Бачите, дуже несподівано він, до речі, оце от з кута починає. Ну, якщо говорити лінії, про, потім про турецького спортсмена, то у нього переважно дії на одну атаку, тобто одноударні. І знову відігруючись, дуже складно от такими діями пройти захист суперника, який захищає. Отут момент, до речі, зараз подивимося, тому що ну, мені було видно з моєї сторони, що там було точне попадання. Єдине, що можливо там щось по формі їм не сподобалось. Зараз відеорев'ю. Так, да. Який момент вони виберуть. Мені здається, правий, вірніше, лівий верхній мали би вибирати, але зараз глянемо, куди ті судді дивляться. От, вони і цей момент. І тут попадання, ні, дивіться. Тут попадання, ну, це ж попадання. Ну і чому тут ні? Можливо, вони порахували, що просто витягнута рука повністю і нема потенціалу. Ну, дивіться. Хопа. Ну, то така справа. No to no. Виграємо без них. Ну от спроби зараз турецького спортсмена з ближньої дистанції зробити атакуючі дії, ну безрезультатні. Отримує Хансо Кучуй. Дуже важливо от цей момент постійно міняти лінію атаки, особливо коли ти тримаєш рахунок. Не сидиться. Оп, останні секунди і все, і перемога за нами. Молодець Різван. Вітаємо, бажаємо ще кращих спортивних результатів. Хороший, якісне карате продемонстрував наш спортсмен. Тому вітаємо тренерів, вітаємо місто Львів. Нашу збірну ще з одною бронзовою нагородою. О, зараз будуть якраз ще повтори. Давайте глянемо ще повтори. Різвана, до речі, дуже підтримували і українці, і це як азербайджанці. Та. Ну, зараз тут буде повтор на Маваші передню. Під руку чітко. Чітко, під гарно. Руку, так, зайшло. От ще один ракурс бачимо. Під передню руку. Чистий Вазарі. Ну і зараз тут Юка так само на зближенні. Хороше відчуття моменту. Наразі то все, що нам показали. Нам би ще ті відеорев'ю показали, було то таке. Добре, ще раз вітаємо Різвана і переходимо далі. Зараз у нас срібна призерка Олімпійських ігор, чемпіонка Європи Анжеліка Терлюга, представник міста Одеси. І вона зустрічається з представницею Єгипту. Яка є чемпіонкою світу. Так, актуальною. Тобто вона вже з нею зустрічалась після чемпіонату світу, вигравала в неї. Вигравала в неї, так. Ну і зараз, відповідно, ще одна зустріч. Так, да, в Анжеліки в неї поки що не закритий один гештальт, який називається чемпіонат світу. От, поки що в неї медалі звітом нема, ну, але вона впевнена до цього йде. Тому дуже велике, до речі, питання, хто ж все-таки з наших спортсменів закриє це питання в плані чемпіона світу. Поки що в Україні немає чемпіонів світу. Ну, я про стильові версії не говорю, там, де їх цими з відром за медалями їздять. Ну, але боротьба ведеться активно за те, щоб... Та-та. Хто ж буде цей перший? Цей найкрутіший перший. Дуже близьким до цього була Аніта Сірве на цьому чемпіонаті світу. Ну, ну і Валерій Чоботар в Мадриді те саме. До речі, дивіться, як активно працює завжди. Ну, Єгипет завжди ногами працює цей. До речі, тут є такий нюанс про єгипетську школу. Ну, по-перше, я дуже багато працював з єгипетськими тренерами, і, власне, щось таке, щоб взяти в них, якби важко. От, скажімо, наші тренери володіють більшою кількістю знань, от, але вони вирулюють за рахунок селекції. В них там по 5-6 днів відбувається чемпіонат країни. Тому вони, ну, це дуже серйозна річ, да, коли селекційно відбирають. Вони, до речі, щоб ви розуміли, вибирають спочатку, в них така система цікава, вибирають перше 40 людей, потім вибирають 20 людей. І потім 10, які попадають вже, типу, якби краще з кращих. Якщо в нас була така система відбору, то я думаю, ми б взагалі були б це якого. Ну, наразі ми витягуємо за рахунок кращої методичної підготовки тренерів, які можуть зробити спортсмена високого класу. Ну, але якщо говорити по поєдинку, я скажу свою думку. Мені здається, що єгиптянка зразу націлилась на рішення по хантею.
От подивіться, вона не входить в зближення з Анжелікою. Вона уникає просто того зближення. Так, вона показує дії, вона показує... А бачите, вона імітує атаки. Так, вона просто в активній зоні, от, вона накидує техніку для того, щоб набирати кількість. От дивіться, я атакую. Ні, ну я думаю, що вона теж не проти було, щоб бал взяти на Анжеліці, я думаю. Ну, але таких явних дій, от зараз те, що от, в ході поєдинку, от, в неї не спостерігається. От, Анжеліка пробує десь зблизитись, пробує десь зайти на атаку, зробити активну дію, але все-таки Євтянка більше працює в такому режимі отруйнування і імітації атакуючих дій. Можливо, це так моє бачення, але от... А, до речі, я не договорив на рахунок єгипетської школи. Ну, так, власне, в них, от по дітям, до речі, в них така була тенденція, що діти дуже били всі тільки ногами, тому що нога – це 3 бали. І потім вони вирішили Єгипетською федерацією, що нога і рука буде 1 бал. До речі, дуже цікава така штука, і це в них існує до сих пір. В них і то – це 1 бал. Ну, до речі, тут могло бути на користь єгиптянки оцей момент. Але слава Богу, що судді... 30 секунд до кінця. Мені здається, що Анжеліка трошечки ще підібратись до неї не може, в плані там дистанції. Та дуже далеко тримає цю передню руку. Ну і, скажімо так, накидує ноги. Що... Анжеліка теж тут не хоче ризикувати, вона теж розуміє, що тут будь-який бал може бути вирішальним. В принципі, та дівчинка наша завжди робить все, що від неї залежить для перемоги. Ну тут, мені здається, трошки не той момент, але... Так, дивимося на відео повтор, якийсь з тих 4 ракурсів виберуть судді. Вони вибирають це і дивимося уважно за... На жаль, да. На жаль, це однозначно ні. Тому. Ну, Коля чому піднімає вже зараз головний тренер цю карточку? Я не розумію, що 4 секунди до кінця, і це, в принципі, один з шансів. Тобто там взагалі в цьому поєдинку важко знайти було момент для балу, в принципі. Вони мали його створювали. Але тут... Ну, це спроба, надія на те, що все-таки... Ну, це... В плані там його досвіду, в плані там розуміння всієї ситуації, це, звичайно, правильний крок тренера. Просто моментик можна було і поліпше, звичайно, вибрати. Тут, звичайно, що нов. І дивимося далі. 4 секунди до кінця. Активна фаза. І зразу так. Да, зразу Йока. Активність показувати дві спортсменки. Було б це чоловіча категорія, було б значно гірше при ударі Йоко нижче пояса, ну але... Дівчатам, думаю, теж не особливо приємно. 2 секунди до кінця. Дивимося, чи буде ще одна спроба. Євтянка знов пробує. Євтянка знов з ногою. Активність, тут постійно накидка. Ну, тут треба було ручку спрацювати Анжеліці, ну але... Ну і Хантей, на жаль, ми розуміємо, що Хантей не в нашу сторону, а 3-2. 3-2, так. Да, 3-2 і перемагає спортсменка з Єгипта. Навіть Коля, він порадувався десь неправильно трохи. Ну, спочатку так, він побачив. Побачив не це. Ну, там 3-2 було насправді. Я думав, якщо чесно, що Хантей буде нашим, ну, але судді вирішили по-іншому. Ну, це поєдинок був так 50-50. Тобто тут дві спортсменки обмінювалися діями. 3-2 або в ту, або в ту сторону. Ну, зараз, скажімо, судді прийняли таке рішення. Вітаємо зі сріблом. Так само це непогано. Звичайно, що Анжеліка в нас максималістка і хоче лише найкращого результату. Але треба дякувати Богу за те, що є. Тому бажаємо їй нових звитяг. Ну, що, Ігор Ісович, переходимо до основного сюрпризу цього турніру. Це Анастасія Степашко. Давно у нас не було фіналу на прем'єр-лізі. Хоча я так само це говорив зі спортсменами, а мені кажуть, ні, Антон Володимирович, ви не праві. У нас є в збірні ще спортсмени, які ще довше не брали медалів. Але ну, рівно рік назад Настя була так само срібною призеркою, здається, що на прем'єр-лізі. Здається, вона тоді була власне в Єгипті. Можу помилятись, не знаю. Ну, але в неї є певна така це, періодичність в плані медалів. Ну, зараз те, що вона зробила, то можу сказати одне, що вона дуже якісно це, от вона вийшла і каже, от, Антон Володимирович, ви мене критикували, а от я, бачите, показала. Я кажу, що Настя, я такий є тренер, який постійно буду вас штурхати і так далі в тому плані. Тому кажу, мені дуже приємно, що ви мене вдарили по носу. От кажу, от ти зараз доказала мені, що ні, що я був неправий, а в тебе все добре.
Ну, вона виграла фактично, так. Стала другою на чемпіонаті Японії. В неї попали всі японки, три японки. Причому японки топові. Топові японочки, так. Яких пройти дуже складно. І всіх дуже класно вона перемогла. І, до речі, вона дуже багато балів набрала з клінча, з того, що вона, в принципі, не робила. Угу. А власне, отут в фінальному поєдинку вона вернулась на старі схеми. Так, от, exactly, як говорять англічані. Вернулася на старі схеми, не ті, які не приносять особливо її успіху. Тому вона зараз буде попадати. Вона буде попадати. Вона це буде робити все на відтяжці цей. А так ми знаємо, що робити з японцями. Перше правило – атакувати першому. А вона буде бити, зустрічати, і плюс ще з відтяжкою назад, і відповідно судді на це реагувати не будуть. От фехтування є таке хороше правило, називається тактична правота. Вона за тим завжди, хто атакує. І от десь на судді це теж впливає в цей момент, що вони більше все-таки ведуть перевагу тому спортсмену, який в динаміці атакує і заходить першим. Реагують на нього відповідно швидше. От тут зараз момент, тут, правда, вона не попадає на відтяжці, японка чітко впадає. А от буде наступний момент, де Настя чітко попадає. Ну, оті от японки, звісно, вони раз-два, знаєте, от різниця японців і європейців. Да? Європейці ловлять в передній точці, а японці завжди в задній точці. Так. Тому ця дистанційна гра дуже важлива. Поки наші не пристосувалися, європейська школа, то в японці всіх програвали. Потім вже наші навчились це робити. І пішли відтяжки, пішли в розрізні зближення. І атаки на намірення, як ми їх називаємо. Ну, Настя дійсно чудово пройшла робі-раунд, тобто хороші поєдинки, якісні поєдинки, треба віддати. Ні, вона велика молодець тут, безумовно, і вітаємо з цим, ну, срібна медаль з прем'єр-ліги, з топового турніру Всесвітньої федерації карате. Сильніше за цей турнір є тільки чемпіонат світу, ну, умовно кажучи. Тому срібна медаль, я думаю, що кожен, хто сидів в залі, просто мріяв про такий результат, тому... Ну і треба порадити її тренеру, щоб вони не відмовлялись від тих змін, які вони почали. Дивіться, але зараз попала вона, попала, добре. Ну мені здається, сама Анастасія, якщо б була. Але то, що на місці це все відбувається, тому та з динамікою йде вперед. Ну я про що говорю, тобто судді реагують на динаміку, тобто попадання це вже такий момент. От хто швидше почне, хто швидше зірветься і зайде в зону попадання, от тут також це важливо. Отут попадання було чисто від сторони української спортсменки і ніякої реакції сторони. Ну, а ні, є один прапорець, до речі. Є один прапорець. От зараз Бакарто було так, бо що. Ну, Таті нас при можливості, звичайно, завжди підтримує. From Степашко. Ну, ваше чуть амплітудніше треба. Так, щоб буде. Ну, японська спортсменка, вона на відтяжці працює, постійно рве дистанцію, змінює лінію, і це щось, звичайно, от звідси незвично. Треба бити, те, що вона робила в попередніх поєдинках. Ну, та японка не дає їй це. Я думаю, що вони проаналізували вже всі поєдинки. Так, зараз буде покарання для... Ну і, звичайно, мені здається, що треба Анастасії активніше ноги використовувати в атакуючих діях. Вона, до речі, б'є ногами. Так, вона ж виконує атаки ногами, навіть в плані тому, щоб попасти, щоб підготувати свою атаку. І з ноги перейти на атаку рукою, продовжити. Тобто це також з єтрометрією, це був би дуже хороший варіант виконання атакуючих дій. Ну тут японка все по класиці. Так, вона змістилася, провалила, точніше змістилась і далі зайшла вже. Такою на голову. Ну, японка досить класично працює, тут нічого вона не робить. Я б навіть сказав. Це японська схема роботи. От, бачимо, сторони і вибух. Здобуває. Перший бал японської спортсменки. Тобто підловила вона на кінець на цьому зближенні японську спортсменку. Шкода, звичайно, що так поєдинок склався трішки, ну, не в ту сторону, яку ми хотіли. Можливо, десь трошки тут і Настя психоемоційно чуть підсіла. Так от не було цієї напористості
і такого авантюризму, от що ми бачили в попередніх поєдинках. А це дуже потрібно от, саме для таких. Ну все, надіємося, що Настя, це не остання твоя звитяга, і тренуйся, працюй, і чекаємо від тебе ще хороших, класних результатів. Та давай, доказуй і нам, в першу чергу, вітаємо тренерам. Одесу, вітаємо клуб «Тігрьонок». Та. Це дуже Діму Нігатурова, ну і там всіх, весь тренерський склад, тому що вони там, у них командна робота. Зараз ще глянемо трошечки над, якщо будуть повтори. Так, мали би нам щось продемонструвати відеорежисера. Тут буде повтор, якраз буде дуже добре видно от попадання Насті і коли балдають японці. Перший раз бачу, щоб так японці раділи. Вони завжди такі дуже стримані. Дивіться, ну дивимося перший бал. Ну тут класика тут, японська, тут. Короткий фіт через верх, підсічки зразу до пресування сторони японки. Ну хоча Настя тут була перша на ній. Але теж оце от відівчити ну, би тут, тих спортсменів так відвертатися, як от наші зараз, коли буде попадання сторони Насті, чітко в голову, це чисте юка і, на жаль, не оцінює цю дію. Ну так, да, не все оцінили так, бо воно мало би бути, може був би трошки інший рахунок. Друзі, говоримо про нашу спортсменку Серьогіну Аніту, учасницю Олімпійських ігор, чемпіонку світніх ігор, призерку чемпіонату світу, чемпіонку Європи, заслуженого майстра спорту. Тренує її Олександр Танкашкур, так само відомий дуже спеціаліст. Я вважаю, цей поєдинок, це взагалі такою абеткою карате, то, як діє Аніта, то, як Ігор Орестович говорив, про подачу в волейболі. От я говорю завжди про волейбол, що там виграє той, хто менше помиляється. От вона, якщо чесно, не помиляється зовсім. Тобто те, що вона робить, те, як вона, от вона зараз, от зуважите, вона от зараз почне пропонувати своїй суперниці різні дистанції і почне на цьому грати. Тобто почне готувати свою атаку. Дуже відчуває класно. Ну, ми вже про це говорили, що грамотна спортсменка. Треба відмітити, що якраз одна з таких особливостей, фішка, скажімо так, Аніти, це не робити нічого лишнього. Тобто вона робить тільки те, що потрібно в конкретній ситуації, такий раціоналізм комітету. І це дає свої плоди. Практично на всіх змаганнях ми бачимо, Аніта показує дуже хороші результати. І в цьому поєдинку це якраз так яскраво виражено. Хоча суперниця, звичайно, що нижче за статусом, за рівнем майстерності, ну я рахую на голову, ну, моя така суб'єктивна думка. Можна більше, так. Так, але в принципі якраз Аніта навпаки показує на, скажімо, рівні вже от своєї підготовки оці поєдинок, який можна рахувати класичним для медального поєдинку. Знову контроль дистанції, контроль ситуації і чітке відчуття моменту. Ну, Аніта, видно, що зараз вона чекає. Вона не готова зараз бити. Вона чекає її. Чекає момент для атаки. Ну, зараз перехід. Ну, це так. Супер. Лови чітко під ручку. Перехід. Там, мені здається, що відіров'ю. До речі, тренер цих шведів – це ж відомий суддя. От. Ну, але мені от єдине, що ця ситуація не це, якщо, ну, от в ВКФ, я не знаю, чи вони вже прийняли це, що ти, якщо вже суддя, то ти суддя, якщо тренер, то ти тренер, тому що коли оцей от мікс... Ну, це не дуже добре, ну, це взагалі, нездорова ситуація. Це взагалі не дуже добре, треба чітко визначатись. Хто ти? Ну, от по моменту, під руку. Єдине, що оце от розворот, мені здається, він трошки небезпечний для виходу, трошки, мені здається, що Аніті треба робити так, як вчив її тренер, а її тренер завжди говорить про те, що має бути передня рука і оборона, і треба бачити свого опонента, треба це. Отак виходити досить небезпечно. Я був свідком, як Валера Чеботар так пропустив ногу колись від угорця на чемпіонаті Європи, здається. Можливо, і не від угорця, але так само на вихід оцінив сам себе, вийшов, отак відвернувся, і потім нога залетіла. Тому це треба бути. Досить обережно. Дивіться, що вона робить з нею з пересуваннями. Дивіться, що вона з нею робить взагалі. Просто як з дитиною працює. Слід відмітити, що оця шведська спортсменка якось несподівано зайшла в фінал. Тобто попередньо там... Вона єгиптянку виграла? Визначались інші лідери, скажімо, які могли зайти в фінальну частину. До речі, в тій категорії ще Саша Шолохова виступала.
Вона виграла єгиптянку, вона взагалі відпрацювала дуже класно. І румунці програла. Румунці програла, але щось там просто лягло щось не це. Хоча вигравала по цьому, як і по самому поєдинку. Якийсь незрозумілий пон тоді залетів. До речі, от про неї можна так само сказати і про Сельменєву Елю. Теж досить якісно і дала хороший бій дуже Зарецький. Я вам чесно скажу, що якщо б судді судили б і нормально б оцінювали, я думаю, що це було б навіть і могла б і виграти. Ну тут можна було і шведські спортсменці дати бал. Так само вона попала, але Аніта була перша. І просто те, що вона буде зараз там з пересуваннями робити, те, що вона робила протягом цього поєдинку, як вона її розкачувала, як вона... Це просто, я не знаю, це мистецтво. Дивіться, що вона з нею робить тут. Хоп-хоп, хоп. Ушла тут контратака, додавала. Ну, це вміння витягувати суперника на певні реакції, і в тому числі в роботі пересування. Тобто це вже рівень показник майстерності спортсмена. Ну, Аніта робить завжди для перемоги рівно стільки, скільки потрібно. Тобто, так як ви говорили, повністю з вами погоджуюсь, нічого лишнього. І золота медаль для України. Вітаємо Аніту, вітаємо тренера. Сашу Тонкошкову, Вітчівськ. Україну, Чорноморськ вже. Чорноморськ? Да. Ми ще постарі. Перепрошую, я ще тебе старий. Ну, але молодці, молодці. І Одеський дуже рік. Хороший поєдинок, такий, що можна показувати спортсменам для того, щоб навчити. Друзі, дякуємо всім функціонерам, тренерам, всім, хто долучається до спортивного результату. Хороший, класний, якісний результат для збірної команди України. І вітаємо всю нашу федерацію. Ну і пару слів, Ігор Арестович, вам ще на завершення. Це просто супер результат. 7 фіналів на прем'єр-лізі. По статистиці це показує рівень роботи як тренерів, так і спортсменів. І залишається тільки побажати, щоб ми не зупинялись, тому що попереду наступний 2023 рік буде дуже напруженим. Це чемпіонат Європи, це європейські ігри, це чемпіонат світу, це Combat Games, плюс етапи прем'єр-ліги. І відповідно, якщо ми будемо продовжувати на такому рівні, я думаю, що ми покажемо не гірше результат, а можливо і краще все-таки. Слідкуйте етапи. За про карате, слідкуйте за нашою збірною. Все буде Україна. Приймайтесь. Всього найкращого.